На годиннику 20.30 ви дивитесь новини у студії Ольга Тимуляк. Далі у випуску розкажемо про головні події п'ятниці 24 липня, зокрема про таке. У Львові учасники бойових дій вимагали, аби їм надали земельні ділянки. Я сам теж є учасник АТО, перебував в зоні понад один рік і просто хочу використати своє право на позачергове отримання землі. Для дітей з інвалідністю влаштовують безкоштовні сеанси каністерапії. Навики наших собачок як лікування людської душі. Тобто наші собаки дуже добре відносяться до дітей. Яворівський пиріг та іграшку пропонують внести до переліку національної нематеріальної спадщини. Це перший етап для внесення у список спадщини ЮНЕСКО. Це промоція насамперед України, Львівщини, Яворівського краю. Це буде такого типу реклама. У Львові учасники бойових дій вимагали, аби їм надали земельні ділянки. Акція під стінами міської ради тривала півтора години. В ній взяли участь приблизно 30 людей, розповів інспектор поліції Назарій Кричковський. Збиратися біля міської ради учасники акції розпочали о 10-й ранку. Прийшла і Наталія Сорока, її чоловік воював на сході України майже півтора року. Прийшли сьогодні відстояти свою землю. Представляю свого чоловіка, який вже не вистачає йому здоров'я для того, щоб боротися з нашою владою. Хочемо, щоб нарешті вклали вже і провели сусідні всякі заходи, і щоб ми отримали нарешті свою землю. Три роки про що нам не повідомили. Ми вже чекаємо. Поруч ще один учасник бойових дій Олексій. Я тут для того, щоб отримати земельну ділянку згідно закону України, яку ми вже очікуємо понад 3,5 роки. А саме це 600 ділянок, це 600 хлопців бойових дій, атовців. Я сам теж є учасник АТО, перебував в зоні понад один рік і просто хочу використати своє право на позачергове отримання землі. Впродовж 3 років наші хлопці чекають земельну ділянку, яка була розроблена, оплачена під індивідуальне дачне будівництво на Білогорщі. Ми хочемо розуміти, коли будуть ці комісії, коли наше питання буде на сесії. Мова ось про цю територію в мікрорайоні Білогорща. Тут мали виділити майже 600 земельних ділянок для учасників війни на сході України. Розробляти проєкт розпочали ще в 2017 році. Керівник міського департаменту містобудування Сергій Коровайник, що вийшов до протестувальників, розповів, затримка через те, що під час розробки плану проєктувальники помилково розмістили частину ділянок на території селища Рясне Руське. Рясне Руське запропонувала віддати ці території учасникам АТО при умові, якщо місто ці території компенсує їм. Такий проект ухвали є, він підготовлений, він частково вже провізований і він запропонований на другий тиждень на розгляд сесії міської ради. Після перемовин сторони домовились, що представників протестувальників запросять на розгляд цього питання на сесії. Олена Данило та Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів. За минулу добу на Львівщині виявили 126 випадків захворювання на коронавірус. Загалом в області підтвердили 8588 випадків інфікування, з них 1919 пацієнтів одужали, 221 помер. Про це повідомила керівниця міського штабу з протидії коронавірусу Галина Слічна. У холодильнику залишаються 874 зразки біоматеріалу у черзі на ПЛР-дослідження. У центрі Львова цієї ночі сталася бійка. Сутичка виникла між 3 іноземцями та 3 мешканцями Львівщини. Це сталося о 5-й ночі. Про це повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Рабій. За попередньою інформацією, бійка виникла через дівчат, до яких чіплялися іноземці. Мешканці Львівщини спробували за них заступитися. Правоохоронці, які були неподалік, розборонили їх. Учасників сутички доставили у Галицький відділ поліції. Двоє мешканців Львівщини написали заяви. У одного із них вибитий зуб, у другого – струс мозку. Ще на одного мешканця Львівщини винесено постанову за те, що він був у нетверезому стані у публічному місці. Іноземці заяву не писали.
У Львові для дітей з інвалідністю влаштовують безкоштовні сеанси каністерапії. Це один із видів реабілітації людини з допомогою собак. Для кожної групи дітей проводять 5 таких занять щоразу в іншому парку Львова. Як це відбувається, Назар Онисько бачив. Ти такий талановитий. Якщо б ви знали, Максик дворецький пес колись був. То така порода, дворецький пес. Оксі зайчик, так далі. Оксі стрибала через ногу. Собаки, вони такі милі, предані, добрі. І ще я найбільше люблю коників. Каністерапія – це один із видів лікування людини з допомогою навчених собак. Таку терапію організував Центр соціальних служб разом із волонтерами однієї з кінологічних шкіл Львова. Навики наших собачок як лікування людської душі. Тобто наші собаки дуже добре відносяться до дітей, вони перед ними виступають, показують самі елементарні такі речі, які дійсно дітям приємні. Адже діти, які мають фізичні вади, їм приємно погладити собаку, доторкнутися до тої шерсті. Спочатку діти спостерігають, як собаки виконують певні вправи. Наприклад, зайчик сидіти чи лежати. Це третя зустріч собак-терапевтів із дітьми з інвалідністю. Ой, браво, молоді! Ми придумали, що буде 5 різних занять в різних районах, оскільки добиратись з дітьми з інвалідністю достатньо складно транспортом, тому ми вибирали постійно різні парки. І на кожне заняття мали би приходити різні люди, та, з різних районів. Але сталося так, що сьогодні третє заняття і по факту тут присутні всі. Далі діти разом із батьками можуть підійти погладити чи погратися з собакою. На думку мами хворого хлопчика Ольги Лебединської, заняття із тваринами позитивно впливають не тільки на дітей, але й на дорослих. Для дітей, наприклад, це якась сенсорні такі, більш тактильні відчуття, бо собака вона така м'яка, вона така більш весела. Мій, наприклад, хлопець, він реагує на собак доволі таки, можливо, по-своєму, так особливо. Він любить тварин взагалі, тому що вони малі і вони якось, так рухаються інакше. Наступна зустріч із собаками-терапевтами відбудеться через тиждень у парку на Левандівці. Назар Онисько, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів. Музей Андрея Шептицького планують відкрити в кінці серпня. Він буде на вулиці Кривоноса у колишніх келіях костелу Святого Казимира. Зараз там завершують ремонт приміщення, а в серпні почнуть облаштовувати експозицію. Ірина Ферен далі. В приміщенні, де буде музей митрополита Андрея Шептицького, закінчують ремонт. Тут, окрім експозиції, також планують облаштувати простір для навчання. Сам музей планується, скажімо, не як привичний для нас музей, де, скажімо, на всякі експонати, розумієте, основу того, що це не стільки музей, скільки просвітницький центр, який, скажімо, мав би розвивати діяльність митрополита Шептицького по вдосконаленню, по створенню, скажімо, суспільних течій, суспільних тих, покращення життя в загальному, скажімо, і духовного, і господарського там створення. Музей облаштовують у колишніх келіях костелу Святого Казимира, який збудували у 17 столітті. Знахідок насправді виявилось доволі багато. В першу чергу це стосується обрамувань вікон, які є назовні, вони були виконані з вапняку, з каменю вапняку. Вони виконані були дуже таким простим методом. Коли ми працюємо з пам'яткою архітектури, то і сам матеріал, з якого об'єкт є виконаний, стає також музейним експонатом. І, власне, ми постаралися тут окремі фрагменти заекспонувати, щоб вони також показували історію цієї споруди. Реставрацію розпочали на початку цього року. І окремі елементи цієї споруди рівно ж так само можуть бути експонатами майбутнього музею. Власне, тому тут є багато розкрить самих стін, як ви бачите, муровані з каменю міцного, те саме стосується обрамувань вікон, те саме стосується підлоги, які ми постаралися виявити, і я надію, що вони стануть гарною аранжацією для майбутнього музею.
На ремонтні реставраційні роботи в келіях монастиря був оголошений тендер. Фірма, яка виграла тендер, називається «Будрим сервіс». Вони і виконують ці роботи. Загальна вартість робіт – 4 мільйони 700 тисяч. Це все, що ви бачите, це фактично підготовка до приміщень, які потім будуть опрацьовані іншими дизайнерами для експозиції музею. Відкрити музей Шептицького планують в кінці серпня. Ірина Ферен, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів. Яворівський пиріг та іграшку можуть внести до переліку національної нематеріальної спадщини. Відповідне клопотання до Мінкульту підписав очільник області Максим Козицький. Це є першим етапом для внесення цих надбань у список спадщини ЮНЕСКО. Іван Кадусько бачила, як створюють яворівський пиріг та говорила із майстриною про яворівську забавку. Вона продовжить. Яворівський пиріг – то надзвичайно дуже проста страва. Тут, звичайно, йде дріжджове тісто. Беремо дріжджі, розведені попередньо на молоці. Пізніше до суміші додаємо яйця та розтоплене масло. Це тісто є основою яворівського пирога. Наступним етапом є приготування начинки. Беремо картоплю, добре замішуємо її і даємо так гречки. Я люблю так давати щедро. Бо колись, як за мене пам'ятаю, то гречка завжди була в дефіциті. Її так давала трошки, мама потрошки ділила. А тепер любимо. І все. І добре треба замастити. Далі начинку загортають у тісто та викладають у форму для випікання. Проколюємо, щоб було повітря, щоб шкірка не відставала від картоплі. Змащуємо поверхню збитим яйцем для золотистої скоринки та ставимо у духовку розігріту на 180 градусів на 1 годину. Ми готуємо понеділя. Свята не обходяться без пирога, Різдво, Великдень, і весь час на зелені свята. Мені святкова страва і така дуже вигідна, і дешева, і проста. І з усім смакує. Він смакує теплий, він смакує піджарений, він смакує холодний. І з борщем його можна їсти, з холодцем ми часто варимо. А ще Яворівщина відома своєю забавкою. Наталія Ядюг займається яворівським розписом. Розписуємо червоною і зеленою фарбою. Жовту фарбу даємо як тло на основу. Можна розписувати по чистій дерев'яній поверхні, а можна попередньо нанести жовту фарбу. Білу фарбу даємо для контрасту, для підсилення деталізації. Окрім традиційних кольорів, є спеціальний орнамент. Його називають вербівкою. Таким розписом прикрашають предмети побуту та яворівську забавку. Акробат. Маємо така цікава забавка. Діти люблять такою бавитися. Потім деркач. Я вам показала листочки, вербівки, такі елементи. А ще є простий елемент пасочок. Бачите, ось тут. Перша яворівська забавка згадується у 17 столітті. Про це розповіла Людмила Герус. Жінка приблизно 25 років вивчає народне мистецтво. В Яворові була заснована в 1896 році більш відома майстерня, більш відома під назвою «Забавкарська школа». Вона вплинула на розвиток яворівської іграшки, на те, і очевидно, і на те, що іграшка дотривала до нашого часу. Іграшки продавалися не лише на території Галичини, їх довозили і на територію Німеччини, на території Польщі. 23 липня очільник області Максим Козицький підписав клопотання, аби внести яворівський пиріг та забавку до національного переліку нематеріальної спадщини. Це є першим етапом для того, щоб внести їх до переліку спадщини ЮНЕСКО. Це промоція насамперед України, Львівщини, Яворівського краю. Це буде такого типу реклама наша реклама в світі. Тобто ми зможемо про це говорити, можемо використовувати ці елементи на футболках, на якихось зображень, якісь зображення на рекламі. Тобто це просто промоція краю, аби більше людей дізналося. Чи вносити яворівську іграшку та пиріг до переліку національної спадщини розглядатимуть 15 жовтня на засіданні Міністерства культури. Іван Кадусько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина. У парку культури від сьогодні запрацювали каруселі. Не працюватиме лише один атракціон – автодром через технічний стан. Парк атракціонів працюватиме відповідно до санітарних норм.
Ціни ми не міняємо, ми залишаємо ціни на рівні минулого року. Працюємо згідно протоколу номер 49 для закладів культури, тому має бути дотримана соціальна дистанція, масковий режим, дезінфекція, ну і всі решта ті моменти, які прописані для закладів культури. Всі атракціони є справними, всі пройшли сертифікацію ще в березні місяці, коли ми готувалися до повноцінного відкриття сезону. Це всі новини на сьогодні. Важливу для вас інформацію розповідаєте за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читаєте на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Дивіться новини на UA Львів у понеділок о 17:00. Дякую, що з нами. Затишного вам вечора.